У Черкасах біля меморіалу борцям за волю України вшанували пам'ять героїв Майдану. Цього дня згадують трагічні події січня-лютого 2014 року, коли в ході Революції Гідності відбулися масові розстріли протестувальників. Детальніше розкаже Анна Могильна. 20 лютого в Україні відзначається День пам'яті героїв Небесної Сотні. Цього дня у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше захисників свободи. Повстали громадяни, які не хотіли повертатися до тоталітарної системи, а хотіли жити своїм вільним життям, мати право вибору, мати правову державу, захищати свою честь, гідність і свободу. Що вони зробили? Саме цього дня були найбільші жертви на Майдані. Цей день став найкривавішим, адже силовики на столичному Майдані та поблизу нього перейшли до масових розстрілів протестувальників. Було вбито 47 осіб. Наталія Земзюліна каже, що першою відгукується молодь, тому що вона радикальна, не чекає і не боїться. Тому, мабуть, самі перші загиблі наші – це і Сергій Нікоян, і інші хлопці, які, і дівчата, які поклали своє життя за те, щоб ми могли жити в вільній Україні. Вважається, що саме в цей день Росія розпочала анексію Криму. 20 лютого перші зелені чоловічки з'явилися в Криму. І коли Росія почала відкриту анексію. Тому потрібно, якщо ми починаємо забувати, все знову повторюється. Не маємо права забувати. Віталій Коваль був учасником Помаранчевого майдану та Євромайдану. Прийшов шанувати пам'ять героям Небесної Сотні та згадати всіх, із ким пліч-о-пліч був на барикадах. Ми бачили, що проти нас озброєний Беркут, помпові рушниці, світлошумові гранати. Але, по-перше, єднання побратимів пліч-о-пліч, по-друге, єднання народу, яке тоді було, не давало нам можливості, навіть думки, відступати, тому що ми розуміли, що інакше вже тоді північний сусід нас задавить. І як це показало потім перша окупація Криму, наші думки не були марні, так і сталося. І показово, що саме з перші добробати були сформовані саме сотень самооборони Майдану. Ректор Черкаського національного університету Олександр Черевко на захід завітав, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять героїв. Під час Революції Гідності працював у Києві та допомагав Майдану. Я особисто опікався 5 родинами, в тому числі одна із подобної, там загинув учасник. Тому це, ну, я думаю, що кожна свідома патріотична людина сьогодні має поставити свічку, згадати цих людей, які загинули за свободу, за гідність, за наші майбутні перемоги. Серед героїв Небесної Сотні – семеро черкащан – Максим Горошишин, Юрій Парощук, Юрій Пасхалін, Андрій Саєнко, Віктор Чернець, Віталій Смоленський та Василь Сергієнко. Черкащан взагалі брало дуже багато участі, тому що ми пам'ятаємо ті дні, коли з усіх міст Черкащини і сіл люди відправлялись заради підтримки Майдану, але серед загинувших, на жаль, ми теж маємо семеро черкащан. Світла їм пам'ять, завжди будемо про них пам'ятати і завжди будемо відстоювати ці цінності. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.